Зеленський визнав, що готує масштабне перезавантаження влади. І, схоже, це торкнеться не лише Залужного. Про це президент сказав у інтерв'ю італійському телеканалу «Rai 1». Безумовно, необхідне перезавантаження, новий початок. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі заміну низки державних лідерів, а не лише в одному секторі, наприклад, військовому. Я розмірковую над цією заміною, але не можна сказати, що тут ми замінили одну людину. Опосередковано своє звільнення найближчим часом підтвердив і генерал Залужний, опублікувавши на своїй сторінці у Фейсбуці фото з головою Генштабу генералом Шапталою. «Щасливий, що у цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною», – написав Залужний. Ще у інтерв'ю італійцям президент сказав, що морська частина операції дала позитивний ефект. «Ми витуснили їхні кораблі. Росія втратила багато кораблів, а головне, вона втратила вплив у Чорному морі. І ми вибудували зерновий коридор, незалежний від Росії». Що стосується сухопутної лінії, там стагнація. Тому що не вистачило дечого, продовжив президент. Іноді ти думаєш, ось ця дата, ось, підуть уперед. Я вважаю, що з точки зору кількості відповідної амуніції були затримки. А затримки – це і є прорахунок. Але, чесно кажучи, ми ж не боремося просто з терористичною організацією. Ми боремося з терористами, які є однією з найбільших армій у світі. Тож, найближчим часом у керівництві ЗСУ та військового блоку з'являться нові обличчя. До речі, головнокомандувач об'єднаними силами генерал Наєв заявив, що Україна отримає F-15 з ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Це гарна новина, тому що Україна зможе дотягнутися до будь-яких окупованих територій, включаючи Крим. Тримаємо вас в курсі подій.